Перед вами настольна циркулярна пила Bosch PTS-10 зеленої серії. Що про неї можу сказати? Перше, гарантія на неї 3 роки. Потужність двигуна 1400 Вт. Причому це реальна потужність. Це реальні німецькі лошадки, не китайські. Що слідуюче можна сказати? Диск стоїть 254-го діаметру, 254 мм, посадочне місце 30 мм, диск стоїть OptiLine, якості стандарт 40 зубів. Ну, давайте трошки порухаємо, подивимося, як вона працює. Тут дуже зручний, подивіться, як зручно виставляти упор. Тут така гарна ниточка, тут залізна, дуже чітко фіксується, дуже якісно, нікуди не рухається. Він сам алюмінієвий, це залізне. Піджимається з двох сторін, одною ручкою. Тут також залізне, тут ламатися, як мені, нічому. Так, що ще можна сказати? Дуже зручне виставлення кута. Тут рухається. Тут іде фіксація, бачите, на кожні 15% він фіксується, дуже, дуже зручно, дуже швидко затягується. Крім того, оця планка їздить. І так само, якщо треба, фіксується. Диск, ну, стандартно, піднімається, тобто опускається, піднімається, регулюється нахил. Тут відпускається і таким чином він дуже, ну, от подивись тут, як тут. Тобто, якщо ви зажали, то і регулюєте, зажали і поїхали регулювати. Тут зафіксували і все. А підйом опускаємо, піднімаємо. Так, сам диск стоїть в кожухі. Тут ззаді можна під'єднувати пилосос і більша частина пилу висмоктується в пилосос. Є розширювачі, котрі повздовжні, і в ширину розширювачі, які так само фіксуються. Бачите, тут знизу такі болтики, якими можна фіксувати, щоб воно нікуди не рухалось. Так, ну давайте включимо, подивимося, як воно працює. Включати дуже просто. Як ви можете побачити, є тут плавний запуск, крім того, є ще обмотка тормоза. Тобто диск, щоб не було ніяких пошкоджень, тормозиться при кнопочці стоп. Це додаткова обмотка є на якорі і статорі. Ну ось і все, в принципі, дуже якісна, дуже гарна, дуже приємна на ощуп техніка. Я сподіваюся, що вона комусь принесе радість, як мінімум на 3 роки роботи, бо це Bosch, і він гарантує якість і гарантує ремонтопригодність техніки. Всього найкращого!